Дегустація борщу, рекорд з трембітами та крижані скульптури. У палаці Потоцьких розповіли, чим тішитимуть франківців на новорічно-різдвяні свята. Кажуть, що серія акцій розпочнеться вже зі свята Андрія 13 грудня. Цього дня на території комплексу спільно з медійниками влаштують благодійно-дегустаційний захід «Батл Борщ». Відомою українською стравою частуватимуть і всіх охочих гостей. Крім цього, у палаці встановлять ялинку, прикрашену іграшками, які виготовили бійці АТО. А ще збираються встановити рекорд. Одночасно лунатимуть 100 трембіт. Це буде цілий такий захід феєрія, починаючи з Палацу Потоцьких, через все місто, на 7 локацій, і повертається знову ж таки до Палацу Потоцьких 100 трембітарів, де будуть такі розбиті на десятки. В кожній десятці, до речі, запрошуємо, одна десятка може бути від органів влади. Серед інших новинок цього року у Палаці Потоцьких встановлять інсталяцію з крижаними скульптурами. Також вперше на території комплексу діятиме різдвяний ярмарок.